Максимально корисний і швидкий хліб на заквасці. Неймовірно смачний, красивий, ароматний і найголовніше, дуже простий у приготуванні. Хліб без замісу, на житньому цільнозерновому борошні та житній заквасці. Приготувавши цей хліб, ви назавжди розвієте міф про те, що хліб на заквасці це складно, довго і не для вас. Подивіться, яка ідеальна структура та колір. Для рецепта хліба потрібна ось така активна житня закваска. Учора я її підгодував, сьогодні вона вже підросла і навіть трохи почала осідати. Але для житнього хліба це не страшно. А кому буде потрібна закваска житня, левіто мадре або пшенична 100% вологості, звертайтесь за посиланням, яке буде в описі під відео. Відбираю 150 грамів закваски. Додаю 365 грамів води кімнатної температури. 30 грамів сухого ферментованого солоду, 10 грамів солі та трохи коріандру. Коріандр за вашим бажанням. І тепер потрібно все ретельно перемішати більш-менш до однорідності. Друзі, цей рецепт житнього хліба дуже легкий і швидкий. Якщо вам потрібно максимально швидко і ви будете готувати без холодної ферментації, візьміть воду трохи теплішу, ніж кімнатна. Тоді тісто буде ще швидше рости. А якщо ви маєте час і хочете максимум користі, можете поставити хліб на холодну розстійку в холодильник на 6-8 годин. Додав 430 грамів цільнозернового житнього борошна і тепер потрібно замішати тісто. Замішувати можна лопаткою, ложкою, виделкою або ось таким вінчиком. Руками нічого вимішувати не потрібно. Хоча за бажанням можна. Замішайте тісто до однорідності на протязі 5 хвилин. Ось такої консистенції виходить тісто. Далі змащую форму трохи оливковою олією. Змащую для того, щоб хліб було легше дістати з форми. Розміри форми вкажу в описі під відео. І тепер перекладаю все тісто у форму. Тісто дуже липке, тож скористайтесь ложкою або лопаткою. Розрівняйте тісто по формі за допомогою силіконової лопатки, хоча можна й звичайною ложкою, трохи змочуючи її водою. Так буде значно легше розрівняти тісто. Хочу вас попросити поставити цьому відео лайк, написати коментар та підписатися, якщо ви ще не підписані. А також ви завжди можете підтримати канал фінансово або стати спонсором каналу. Усі посилання в описі під відео. Ось так гарненько розрівняв тісто, накриваю пакетом, щоб тісто не завітрювалося, та залишаю його десь на 3 години при кімнатній температурі. Або до того моменту, поки тісто не збільшиться щонайменше вдвічі. Пройшло десь 3 години, тісто збільшилося вдвічі, а можливо й трішки більше. Далі збризкую тісто водою і відправляю в розігріту духовку до 240 градусів без пари на 15 хвилин. Потім знижую температуру до 200 градусів і випікаю ще так 15-20 хвилин. Орієнтуйтесь на роботу вашої духовки. Дістав хліб з духовки, перекладаю на решітку і залишаю хліб охолонути на годин 5, а краще й довше, щоб хліб добре стабілізувався. Чудовий вийшов хліб, дуже красивий колір. А який він ароматний і поживний? Напишіть, як вам цей легкий рецепт без замісу. Мені цей рецепт дуже подобається. Він настільки легкий, що з ним впорається кожен. А за користю він не поступається жодному хлібу, а то й краще. Тож візьміть це на замітку. Друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки і до зустрічі у наступному відео.